Не перемотуй. Знайди 10 секунд для своєї душі. Один чоловік прийшов до мудреця за порадою і каже: «Слухай, допоможи мені, бо я просто вже не можу. Дуже важко і не знаю, що мені робити». І чоловік продовжує: «В моїй хаті троє дітей, я, дружина, і ми живемо в однокімнатній квартирі, і в нас просто вже немає місця, і так тяжко, і я не знаю, що мені робити, допоможи, прошу тебе». Мудрець подумав і запитав: «Чи в тебе є господарство, чи щось є на господарстві?» Чоловік відповів: «Так, є кози, кури». Тоді мудрець сказав: «Слухай, візьми козу до себе до хати». Чоловік здивувався на такі слова, але послухав мудреця і пішов додому, привів козу і до хати. Через тиждень він знов приходить до мудреця і каже: «Слухай, це неможливо жити, це страхіття. Та коза пищить, ще більше немає місця, в нас сварки, непорозуміння. Це просто не життя, а якась катастрофа». Мудрець подивився на цього чоловіка і каже: «Слухай, забери ту козу з хати і поприбирайте гарно». Чоловік пішов додому, сказав дружині, що мудрець відповів забрати козу. Виявилося дуже смішно. Але вони забрали козу з хати, поприбирали, і в них життя стало зовсім інше. Та хата, в якій їм було дуже тісно і важко жити, стала такою великою, тихою. І насправді життя зовсім змінилося. Інколи в своєму житті ми зациклюємося на певних труднощах, не оцінюючи, не дякуючи те, що ми маємо. Дорогий Господи, навчи нас не нарікати на життя, яке ти нам дарував, а допоможи нам віднайти радість і мир. Допоможи нам, Господи, у сьогоднішньому дні. Провадь нас, підтримуй нас, благослови нас. Амінь. Друже, підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям. З Богом!